Учениця першого ліцею Полтави Катерина Ніколенко – одна із тих, кого нагородили на урочистій церемонії у Полтавській обласній раді. Вона посіла друге місце на Всеукраїнській олімпіаді з німецької мови та стала переможницею конкурсу захисту наукових робіт МАН зі світової літератури. Підготовка до олімпіад – це щоденна праця над собою, над своїми знаннями. Але для мене це задоволення, це навіть своєрідний відпочинок, адже вивчення мов відкриває мені шляхи до вивчення культур нових країн. А от учениця 13-ї гімназії Полтави Яна Горопашна набрала максимальну кількість балів на ЗНО з української мови та літератури. В Україні таких, як вона, цього року майже 150. Небагато, зважаючи на загальну кількість учасників – 270 тисяч. Вважаєш, де тобі знадобиться цей досвід? З української мови та літератури, ну, найперше, це при вступі, тому що такі бали – це досить добре, а там знання завжди вони потрібні, тим паче з рідної мови. В обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад взяли участь понад 1800 учнів Полтавщини. Більше 800 з них стали переможцями. У наступному, четвертому етапі взяли участь 82 учні області, половина з них одержали перемогу. До науково-дослідницької діяльності МАН залучилося майже 9 тисяч дітей. До участі в третьому етапі конкурсу захисту допустили 53 учасника, 30 з них визначені як переможці. Багато в чому такі результати – заслуга педагогів, зазначалося на урочистостях. Але вчитель Валентина Шульга, яка лише цього року підготувала двох призерів обласної олімпіади з інформатики, переконана, в першу чергу це досягнення самої дитини. Основне завдання вчителя – це дати дітям основу знань і підштовхувати їх весь час до вершин. Але без наполегливої праці дитини успіхів досягнути дуже-дуже важко. З першими серйозними перемогами у їхньому житті учнів привітали керівники області. Сьогодні відбувся перший етап, фактично ваша реалізація. Ви досягли певного успіху. Наступне, ви повинні отримати дуже достойну і професійну вищу освіту і паралельно з цим займатися і громадським життям, і фізичним досконаленням, дружити, кохати, жити гармонійно. Я вам пишаюсь. От у мене відчуття, завтрашній день у нас буде стабільний, завтрашній день буде у нас світлий, майбутнє України в надійних руках. Обдаровані діти – найбільший капітал України, наголошували на урочистостях. З таким інтелектуальним потенціалом у нас є майбутнє. Головне, кажуть, щоб був мир.